тут, ну, хлопок в очах потемніло і, ну, реально, я нічого не поняв. Просто таку руками сховався, закрився, я оказався під рулем, тупо руль, да, я нанизу, в ногах ото таку. Оце тут колесо, воно, віце, це повністю з бортової, його зірвало, ото колесо повністю з бортовою, його просто відкинуло. Ну, кожна втрата велика, правильно? Як, ну, була одиниця і немає, я не знаю, встановлю чи не встановлю, тому що я ж кажу, такої техніки в нас мало, з Канади його заказувати, я думаю, що нереально. Тут зберігається соняшник, вони майже всі заповнені, ну, десь на 95%. Критичною вона стане при зборі зерна. Оце всі розуміють, що потужностей по зберігання їх не вистачить. Ну от вам і все, колапс. Колапс почнеться вересень, жовтень. То не буде просто де зберігати врожай.